з другим розмінявся. Тільки я вунки, я щас там його доб'ю. Давай я хрепну, дай як сладко стоять. Я тебе зараз кахаю. Давай проверим, наскільки, блядь, труба далеко летить. Давай. Кидай. І в'єбало. На, блядь. Перелёт. Даблкил. Так, окей. Ебать! Ты что, долбоёб? Ты долбоёб? Ебать! Вы, блядь, нормальный? Ебать, ты умный. Что ты похавси? Желтая вода у меня. Желтая вода? На, бахни пепси. Погнали. Бежим? Да. Пепси Generation. Так що, даємо на хаммер тоді, чи що? Походи, тоді... хаммер. Поки Саня загрузиться, ми якраз обійдемо хаммер і тоді на зустріч побіжимо. Може там щось, якісь патрони, шматрони. Це тихо, пацан, крий, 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 це давай, хороший крий, пацан. Крий, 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 крий. Крий, це прямо хороший пацан. Буде контакт з циганами. Щось червоне, хтось, блядь, вистрілив з цього, з воздушки, походу. На березі воно червить. Але зліва. Зліва там, це, виходить, ми ближче до Воркуті. На вишці чел, на вишці чел. На якій, де, де, де? А, на самій цій? На переході, бачу, бачу. Да. Я буду працювати. Я його не бачу. Бачу. Там двоє, 200 метрів. Буду працювати. 200 метрів. Зараз хай вони поб'ють. Єсть, в'їбав. Да. Там походу двоє було, да? Да, двоє, двоє. Вони такі підлутані наче були. Я біжу до. Давай, давай, давай. Я на контроль стану тут в деревах. Плюс. Давай, може, не в офіцерку, чую, щоб було безпечніше, давай, може, все здання забіжи, давай, тому що офіцерка, блядь. В смысле, в бетонне здання? Да, да, да. Да. Подожди, а на вишку хто тільки що піднявся? Ні-ні, я не. На вишці, тип. Ні-ні. На вишці, тип. Я поняв, на вишці, тип. Будете стрелять, я почую вас. Чекай, чекай, чекай. Може, давай як він буде спускатися. Ходу в'їбав. Я понял. Дивись. Я піднімлюсь, можу. Акуратно дивися. Це ви? Стріляли ми. Плюс.
Аккуратно, дивись, може бути в унці. Я тут сижу, біля блоків бетону. 200, бізон. 200? Все, супер. Іди, може, Саньок, залутай його. Біжу. Сука, зомбаки, бля. Мені є чим розгрузити. А ну, собачий рожей, іди сюди. Навила, блядь. Навила його! За короля! Поддержку. Ти, блядь. Вот так его. Вот так, блядь. О, жилеточка. Ну и давай жилеточка, понял. Где только грани. Не, грани, это занадто дорого. Идем. Кто має гранату, я скажу. Виходьте сюди з беку, в драконі, виходьте з бека. Є токсик. Токсик, не, да, це того не стоїть, ще хоча б двоє. Значить, один контролить вихід, другий двоє кидає гранату. Пішли. Не, сюди. Сука, зомбі. Зараз зомбі загриться, буде звук. Я зараз його закрию. Боть, візьми, будь ласка, на контроль двері, щоб він не вибіг і нас там не законтрив. Тільки не підстався під віконці. Лазу, гранату маєш? Гранати нема. Ні. А, не маєш. Окей, в мене одна граната, спробуємо, давай. Скажеш, коли на контролі. Ще! Мінуса. Плюс. Чекнути чи чисто всередині, я думаю, що заходжу. Чисто. Роли варить. Чисто, да? Все закрывается. Я калёна. Тихенько. Даем. Так, зомби агро. Пиш, походу, вони в будинках. Да. Зомби агро. Просто чекаем. Бодя, пітяюсь. Занимаем позиции нормально в зеленке. Просто чекаем. Чтобы не ризиковать. Ближний будинок, прямо той ближний. Гранік маєш? Да. Дивіться, прямо. Я не викупаю, який ближній до дороги. Ти дивишся ще з нашої сторони з дороги, правий будинок. Приготуй гранік. Водос. Давай. Готов? Да, але він там, здається, один. Зараз я провірю. Всередині воно бачиш, бігає. Так, відкридай ззаді. Він, походу, один. Червона пов'язка у нього, оранжева. Ладно, давай ему гранату закину. Граната пошла. Він вибіг. На тебе, Бодя, на тебе, біля тебе будинок. Мінус. Я прям в упор у нього зажав. Хто стріляє? Це я, стою. До речі, блядь. Сзади зомби бежит, сзади зомби. Сзади. Да, разъебаш. На нём и 101-й. Мы сидим чекаем. Машина. О, блядь, едет, сука. Пішли. Бачить, не бачиться зомбі. Вона не проїжджала. Подожди. Десь зліва стоїть. Зліва. Там де шлагбаум. Зомбі бігає. Він десь вліво дав, наче під плотом сховався там.
Для водички чекну. Подожди, стой, зомби бегают по воде. Оно, челик. Оно стоять біля виходу, правіше. А толкай, да. Будинок, на будинку. Подавляю. Поделок бы. Хорошо. Перед тобой за машиной буде. Спереду. Забрал. Ще, стой. Тут, походу, сидить всередині сидить.